Телеведуча, яку обожнюють діти. Скоро король лев вийде, скоро розказка «Домовуш». Поділиться враженнями від спільної праці із «Домовушею». У нього є жена. У нього є друг Нафаня. Та допоможе Дмитру Шендрику зануритися в шкільні часи. Шендрик в доски, быстро. Шендрик, отак от мене в школі і називали. Неймовірно смачний рецепт простих страв. Що люблять всі мужчини, скажи мені, їсть? Ну, м'ясо. Ну, м'ясо, звісно, м'ясо. Від Марини Зеленської на кухні «Вінегрет Шоу». Ну, як така от красота мені не прийшла в голову раніше. Дивіться об 11:30 у неділю на телеканалі ТВ5. Спонсор показу – торгова марка «Козацька ферма».